Мої українські народи, хочу з вами ділитися пару словом, вас підтримувати. І хочу вам сказати, що розуміємо, тепер є важкий час. Для нас всіх тепер є важкий час. Ніхто не очікували, будемо мати такий важкий час, особливо для українців. Але я завжди хочу сказати також, що нам не треба без надією жити. Я дуже люблю весну і люблю тюльпани. Для мене, як індіанка, не могла зрозуміти, що зимою ніякої квіти не росте. Ну, для нас він завжди є летом, тому у нас нету зима. Але для мене дуже приємно, дуже радісно час, коли весна. До того часу, перший рік я коли була тут, і коли бачила замерзла земля і думала, що більше нічого тут не буде. Але коли весна, це для мене велике чудо, що такі тверді землі виходять тюльпани, різні кольорові. Це нам дають для мене особливо природа, Бог через природу говорить нам, що є надія. Тверді землі, але там після зими, коли весна буде урожай. І це хочу вам сказати. Тепер у нас є важкий час. Багато кров політо в землі. І з цього землі буде дуже великий урожай. Це Бог нам обіцяє. Нам не треба духом падати. З нами є Бог. Багато людей мене питали, сестричко, як буде майбутнє України. Велике надією, довіра до Бога можу сказати, ми маємо майбутнє, тому що у нас є діти. І діти ростуть. І скільки діти плачуть, скільки жінки плачуть, скільки чоловіки дає свою силу. Святе Письмо говорить також, що Бог збирає кожні каплі сльози. Кожні каплі сльози Він рахує. Український народ, ми є побожні, ми є вибрані. Ми вміємо стояти перед Господом. Ми вміємо піднімати наше серце і руки до Бога. Ми маємо Бога. Тому будемо мати майбутнє Україну.